Опішнянська громада. Тут, за результатами виборів, головою ОТГ став місцевий депутат Микола Різник. Інформацію підтвердила голова Опішнянської селищної виборчої комісії Наталя Сидоренко. За її даними, за цього кандидата проголосували більше 50% виборців. Всього на посаду голови було 11 кандидатів. Проходить перша сесія. Я вступаю в повноваження. Відразу треба формувати структуру ОТГ. Формувати відділи освіти, культури, тобто це заново формувати новий район. Ми ж не були райцентром. центром. Удосконалювати структуру, інвестиційні відділи. Терміново треба формувати бюджет ОТГ. Краснолуцька громада за результатами виборів головою ОТГ став Віктор Романенко. Інформацію підтвердила голова комісії Краснолуцької сільської виборчої дільниці Наталія Харченко. За її даними за нього проголосувало майже 94% виборців. Романенко був єдиним кандидатом на посаду голови. Найперше треба це провести першу сесію, створити виконком, утворити постійні комісії з кількості депутатів, затвердити штатний розпис. І потім виконком і комісії працюватимуть над створенням бюджету. Одне з перших це зміцнення матеріально-технічної бази нашого комунального підприємства, яке ми створили півроку тому. Покращити благоустрій населених пунктів, які об'єдналися. Чорнухинська громада. Тут, за результатами виборів, головою ОТГ став самовисуванець Олександр Василенко. Інформацію підтвердила голова Чорнухинської селищної виборчої комісії Наталя Муха. За її даними за цього кандидата проголосувало 84,3% виборців. Всього на посаду голови було два кандидати. Налагодження процесу, формування установ, перебирання на себе функцій. Це найперше, що робитиму. Потім вступ у повноваження. Звичайно, і медицину треба у нас підтягнути. Транспортне сполучення обов'язково ремонт доріг, але спочатку треба вступити в повноваження.